Михайло, дуже радий вас бачити. Навзаєм. Тим паче в такому гарному настрої, не дивлячись на складний час і випробування. Але ви, на відміну від багатьох людей, яких я бачу от в містах, ви посміхаєтесь, ви не втомлений. А всі інші якось я бачу в депресії, в апатії, вже не знають, що робити. Де ви черпаєте силу, енергію та позитив в такі часи? Де? Я не знаю, де то. Це мій принцип. Все на позитиві. Ні, жодна проблема не може тебе вибити і збити з ніг. Любе випробування – це шанс довести, що ти не тільки існуєш на цій планеті під назвою Земля, а що ти є функціонал, що ти щось корисне приносиш. І які б не були складні умови, ситуації, я не знаю, там, треба не тільки залишатися людиною, а треба знаходити себе і використовувати себе на всі там 100%, що тобі дається.